і надає зараз допомогу виключно в площині управління культури всім районним краєзнавчим і сільським музеям. Олександр Борисович Супруненко – це та людина, яка зайшла на місце Катерини Борисівни, сьогодні директор Полтавського краєзнавчого музею, заслужений працівник культури України, кандидат археологічних наук, взагалі така археолог, дуже знана і гарна людина. Взагалі тут кожна людина – це люди-легенди. Віталій Павлов, який без перебільшення у місті Полтави, що може, він бореться, як може, зберігає його, як може, презентує. Оксана Юрівна Білявська, я думаю, ви про неї чули, тому що це той кандидат архітектурних наук, який забороняє Полтаву змінювати і те обличчя. Тобто вона справжній борець і волонтер, за якою стоїть багато людей, яка веде в площину захисту усіх пам'яток нашої культурної спадщини. Тарас Пустоліт, заступник директора Державного архіву. Це людина легендарна, яка в складі, ви знаєте, скільки випустили книг, скільки, ну просто, це люди всі чудові. Я вже, наш пан Чернощоков, це головний художник міста, пан бувший, але бувший ми стільки спрацювали, стільки зробили для міста, і всі такі пам'ятки, ну навіть якщо ви пам'ятник Галушки, то ви знаєте, коли говорили, всі були проти нього, то він все рівно його придумав, як зробити, де зробити, і він сьогодні дуже популярний. Тобто такий об'єкт ми самі не вірили, коли робили. Ірина Миколаївна Кулатова, директор Центру археології, із головним спеціалістом рядом, вони, ну, от оцей звіт, якщо брати пам'яток, то це авторська праця, ну, ось цих половини людей. І ви знаєте, це та авторська праця, за яку просто не платять гроші. Точно так, як і вам. Це є ваш внутрішній склад. І спасибі вам, що ви, от, знаєте, були перші. Ми нічого не зробили, ми тільки цими шанованими людьми підтримали ту велику роботу, яку ви зробили. Нам зараз більше роботи стає. Тому що заносити до державного реєстра. І ми надіємося щиро, що, знаєте, якраз нам і допоможе віце-прем'єр все-таки експертну раду зорганізувати, бо, шановні колеги, від 20 числа вийшло два накази Міністерства культури України про занесення пам'яток культурної спадщини до державного реєстру. Ну, на жаль, тільки із Полтавської області три пам'ятки занесені, але додатки не висвічуються, і нам їх на сьогодні не скинуло Міністерство культури, у них там сайтами проблеми. Тому навіть я вам не можу зараз озвучити, які пам'ятки місцевого значення наказом Міністерства культури України занесені до державного реєстру. Але от я якраз думаю, що нам Ольга Володимирівна своєю командою поможе і пана нашого міністра ще раз, тому що після зустрічі міністра у Полтаві, там багато речей також пішли на плюси, і от з нашим приїздом, я думаю, що ми такі державні реєстри будемо формувати. І я ще, знаєте, що хотіла сказати, що все рівно, коли є такий гарний починок цієї справи, то є і продовження. От сьогоднішнє продовження от цього всього, що ми бачили, презентували, воно план роботи управління культури вже на наступний рік війшло. І у лютому місяці ми збираємо у Лопиці велику нараду сільських голів Лопицького району всіх і запрошуємо всіх представників всіх сільських голів, де є пам'ятки культурної спадщини школи.